Доброго вечора. Це мій тихий рай. Рада вас привітати всіх. Сьогодні будемо досаджувати огірки і пізню капусту сьогодні купила. Але спочатку хочу вам показати. Вчора мій чоловік зробив капельний полив. Така бочка в нас була, він зробив внизу дирку, підсоєдинив і ось так підсоєдинив. Тут я посадила огірки. І тепер ми кинули капельний полив, будемо чекати, коли вони посходять. Ось так вже. Ну, вже, мабуть, час капає. Ще половина бочки викопала, якщо видно. А тепер за основне. Ось поробила ямки для капусти. Трошки насипала попілю, перемішала буквально полошки. Кожну ямку перемішала з землею, зробила ямочки. І буду висаджувати сюди капусту пізню. Трошки, мабуть, буде мішати, якщо виросте здорова, але пройдемо якось буде. І в парнику хочу ще досадити два огірочка. У мене один пропав. Ось теж зробила ямочку. Так само насипала попілу, перемішала. І друга ямочка так же само. І буду висаджувати. Показувати не буду, я думаю, це нікому не цікаво. Ось мої огірочки, які я садила своєї розсади. Ось вже такі вони в мене. Ну, щось їм, видно, не вистачає, тому що жовтіють або переросли. Ось є огірочки, ну не знаю, поки мені щось вони не ростуть добре. Є, зав'язі є, будемо чекати. А це ось садила пізніше. Це вже пізніша розсада була, це я садила пізніше. Такі. Розсада має бути до висадки в ґрунт не більше 20-25 днів. Якщо більше, вона потім не буде того результату, на який ми очікуємо. Ну, а то в мене помідори, я вже показувала. Треба поливати, зараз посаджу і буду поливати. Все, що встигну, тому що вже время трошки затягнулося. Була зайнята. Ось таке в мене в парничку. Я хочу, щоб була раніше розсада. Плоди, щоб були. І перець, і помідори, і синіх посадила трошки. Ну і посадимо, ще досадимо огірочки. Це голландські сказали. Ну, побачимо, які будуть кращі і що буде. Ну і будемо висаджувати капусту. Так же само. Кожну ямочку по одній штуці. Капуста садиться по одній штуці, не більше. Якщо перець та помідори можна по дві садити, то капуста садиться і огірки по одному. Рада була вас познайомити з своїм відео. Підписуйтеся. Буду дуже рада. Задавайте питання. Буду відповідати, що знаю. Тому що вирощую все по своїх технологіях, як я це розумію. Без хімії стараюся, без всякого лишнього всього. До побачення. Підписуйтеся.